Протестами відзначили річницю президентства Дональда Трампа у світі. На акції вийшли сотні тисяч людей в різних містах. У найбільших відбулися марші жінок за рівність, більші можливості та на знак обурення сексуальними домаганнями. Нью-Йорк, Вашингтон, Лос-Анджелес, Чикаго і ще сотні американських міст. Всюди одне гасло – час вичерпано. І заклики «Борися як дівчина», «Місце жінки в Білому домі», «Обрали клоуна», «Чекайте на цирк». Десятки тисяч жінок вийшли на мітинги проти Дональда Трампа та його політики щодо мігрантів і сексуальних меншин. До протестів доєдналися зірки Камерон Діас, Адель, Міла Куніс, Наталі Портман, Скарлетт Йоханссон. Усі ми зібралися тут попри сніг і негоду, бо вимагаємо поваги до жінок, до наших доньок, матусь, сестер. І прагнемо рівноправності. Це був рік нашого пробудження. Сам Трамп традиційно висловився у Твіттері. Каже, погода якраз дозволяє протестувати. Виходьте і святкуйте історичні здобутки та небачені економічні успіхи і збагачення, які стали можливими за останні 12 місяців. Це найнижчий рівень безробіття серед жінок за останні 18 років. Підтримали акцію американок і в Лондоні, і не лише жінки. Час вичерпано, як заявили організатори, не лише для Трампа. Зібравшись біля резиденції урядовців на Даунінг-стріт, люди просили політиків бути відповідальними перед своїми виборцями і не допускати жодної дискримінації. Жінок закликали не боятися заявляти про свої проблеми. Проблема не лише у Трампові. Є питання різниці у зарплаті чоловіків і жінок, питання насилля і приниження слабкої статі, усілякі форми нерівноправ'я у різних культурах, досить нерівності. Дощ не завадив мітингу і в Парижі. Там, щоправда, акція була не такою масштабною. Протестувальниці вийшли з гаслами «Жінки вже натерпілися» і «Дайте нам основні права». Загалом такі марші відбулися в майже 250 містах по всьому світу. А все почалося ще рік тому, після інавгурації американського президента. Тоді жінки обурилися сексистськими висловлюваннями Трампа. Нині ж виступають на підтримку глобальної кампанії проти сексуальних домагань. А ворогом виявився не лише Трамп, а й усі сильні світу цього, хто не поважає права жінок. Анна Філь, новини телеканал Інтер.